скільки ми вже годину? Десь півтора часа. Не знаю, чи вийшло сьогодні покатати. Спити не вийшло, не качати. П'ятий раз зробили. Ну? Та ладно. Не спускай. Та він ще раз сховав, чи ні? Надо. Чення, будеш? Чення. Дай води їм налю. Вона подумала, що ти з неї здіваєшся. Все-таки ми добрались до Барм, колесо не змогли накачати на 4 атмосферних, ще на 2,5 десь. Кататися я не зможу. Я другий день катаюсь на картелі за півтора місяці. Сьогодні я думав поробити трюки, взяв ошейників. Шлем, фу. Але з спущеним колесом і байк не чувствую, я думаю, ми покатаємося сьогодні чуть стріт на Бармах. Отак. Сахар розрушає. Прольот 1 метр. Одну крутку зробити, ну дві. І все. Ти ж не крутий, клас. Не так. Ще трюк, можна сказати, з основ. Коротше, дивись, з'їжджаєш, просто робиш баніхоп, між баніхоп. Ну давай, ти між двома колесами попригуй, да? Типу розвернути назад, треба буде. Подпригуєш, типу, двома, і жопу, типу, з ногами, педалями, типу, колесо пробуєш повернути на 180 градусів. А головою дивишся в ту сторону, куди маєш призвинутися. Я нічого не зрозумів, але я щось показую. Ти спочатку низько заїжджай, високо не заїжджай. Я боюсь. Бачиш, як Андрюха? Дивись, як Андрюха робить. Поняв? Два колеса треба підірвати. Я боюсь. Давай. Не ставай так, байк посадиш на бок. Бо коли ти прямо стоїть, тобі невдобно на нього сідати. Поїдеш на бок. Бо... Типа так? Да, так, тепер сіжай. А це, а коли ти по іменно дергаєш? Коли вже, типа, виїхав на найвищий... Коли підпригнув, тоді закидуєш жопу на бок. Поняв? Байк закидуєш на 180 градусів. Просто чувствуй це. Це треба чувствувати. О! Нормально. Пізніше пізніше. Ти тільки переднім розвертаєшся, заставайся там, треба двома. О, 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 90 градусів, ще 90. Чуть-чуть раніше дергати. Тепер раніше. Ну, нормально, ні, для начала всі так починали, нормально. Є, почти. Бистро вчишся. Давай. Ні, рано, рано. Ти маєш почувствувати, що ти майже зупиняєшся в рампі. Тоді легше відпихнутися від стінки якраз. Бачиш, він майже зупиняється. І тоді тільки відривається. О! Є! Рано! Опять рано! Танек, давай! Є! Давай ще, в тебе лучше ходу. Саня навчився, швидко учиться. 180, в перший день. Перший день, раз десь 30-й, мабуть. Давай! Є! Давай без повороту, сильніше відпихнись тепер. Давай, давай! Є! Молодець, короче. Давай, Сань. А, давай ще, Андрюх. Сильніше. Пихнись.
Є, оце нормально було. Ти не цепанув, а предыдущий раз цепанув. По ощущениям заебись, так подивися. Що, недовольний? Ні, звісно. Ща, от зараз, прямо зараз заебись. Давай, вище. Є, вже вище. Не забувай відпихуватися. Да. А, треба розогнатися. Стой там, Дендрюха, вже. Треба більше скорості. Ну давай, Сань. Ого! Ще так, там потім. А це буяк. Так сам. Давай, тут, на плоск. Давай. А, ні, скорості дохуя. Я щось типа не розчитав. А ти виїжджай наверх, коли зупиняєшся майже, тоді роби. Я це так. Вже лучше було. Коли зупиняєшся. Давай. І тут. Я не це. Давай тут, Сань. Там легко робити, давай тут. А там нормально, що вийшло, що... Давай. Ну, 90 є в тебе. Ох, я не це старому, ні. Так, не все. Оп. Что я? Мощно, давай. Что это делается? Оп. Ёлки. Йоу, вдав. Блядь! Сейчас. Ну, ёб твою мать, блядь! Я иду. Мокрый. Ну давай, хоть каплю. О, одна капля. Бля, я мокрый, что тебе надо? Давай, снег, сразу. Пошел. Давай! Нет. Давай! Та ти не повертай, ти залубав. Ого! Оце було нормально, Саня. Здорово. Покра? Ну там дірочка маленька, давай її розірвав, пам'ятаю. Саньок рішив повторити свої попитки степапу без защити цей раз, ну взагалі не хоче. Тупо на бок, але я вирівняв якось. Але високо так класно. Цирк, блядь. Стукають металом по асфальту цілу ніч. Це, коротше, приїжджає цирк. Ну, пару раз в місяць збираються, тиждень стукають, і через тиждень вони вже... Цілу ніч розбираються, стукають. І так не спиш, не висипаєшся. Потім якось ще катається. Або у шльопки п'яні кричать. Погане місце для проживання і розвитку. Пірат.